Це Дмитро та Сергій. Вони обидва власники інтернет-магазинів, які хочуть розвивати свій бізнес. Дмитро самостійно організовує транспорт, шукає і орендує товарні склади, наймає потрібний персонал та контролює всі процеси самостійно. Сергій же працює з Nels, компанією, що надає комплексні логістичні послуги для інтернет-магазинів, які включають власну точку видачі замовлень, безпечне зберігання товарів у віддалених складах, доставка замовлень день у день, підйом товару на поверх та швидке повернення коштів за товар. І в той час, як Дмитро практично живе на роботі і продовжує втрачати прибутки, Сергій оптимізував витрати і налаштував процеси, довіривши всі логістичні операції Nels. Заходьте і ви на сайт Nels.com.ua та масштабуйте свій бізнес разом з нами. Nels. Ви продаєте, ми турбуємось про все інше.